хутро купуєш, вбивство фінансуєш. Криваву акцію в центрі столиці провели півтора десятка зоозахисників. Активісти закликали людей бойкотувати товари із хутра, адже в жорстокості не може бути краси. Щоб показати, як виглядає тварина, з якої щойно зняли шкіру, вони загримували свої тіла під гематоми та облилися спеціальною виготовленою фарбою на основі гранатового соку. За словами активістів, хутро – це продукт вбивства. Заради лише однієї шуби знищують 60 куниць, 55 норок, 18 лисиць та до 250 білок. Рівно за тиждень, 4 жовтня, активісти планують провести у Києві мирний марш за життя тварин. Хутро купуєш, вбивство фінансуєш. Ми ілюструємо те, що це не просто, якби ви зняли хутро і все, а що це є, ну, дуже тяжкі, не те, що побої, так, це дуже тяжкі рани і для тварини, і, власне, для людини, яка розуміє, що цього робити не треба. Хутро – це є жорстокість, це є неекологічно, і це є атавізм суспільства, який наразі вже вимирає. І в багатьох країнах Європи це хутро є заборонено. Ми закликаємо людей до нормального ставлення до тварин, бути людиною, по-перше, а потім вже бути споживачем. Тобто зараз є багато альтернатив хутру і м'ясу, і тому ми вважаємо, що людяність – це найголовніше, що може бути в нас. Отже, людяності, мудрості і милосердям бажаємо вам сьогодні. Буквально за 12 хвилин буде час важливо і 18-й свіжий випуск «Часу новин». На цьому в мене все. Тримайтесь. До зустрічі.